Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Єменські повстанці здійснили атаку на нафтовий танкер Марлен Луенде, який ходить під прапором маршалових островів, який перебував у аденській затоці. В результаті атаки виникла пожежа. Про це повідомляє служба БіБІСІ. За даними компанії власника танкера, удар спричинив пожежу в одному з вантажних відсіків судна, і для хсіння пожежі використовується протипожежне обладнання. За інформацією американських посадовців, на сигнал біди, поданий Марлен Луенде, відреагував військовий корабель, що знаходився поруч. На щастя, унаслідок пожежі ніхто не постраждав. Раніше представники бойовиків ємену заявили, що вони випустили декілька ракет по судну. Напруженість у Червоному морі зростає у зв'язку з конфліктом між Ізраїлем та бойовиками в Газі.